Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Чи можна вмерти, з'ївши прямо з дерева шовковицю? Про наслідки літньої насолоди будемо говорити з Яніною Дубовик, лікаркою-дієтологиною. Яніно, дуже раді вас бачити сьогодні на нашій студії. І будемо одразу ж звертати увагу на ті небезпечні явища, які є зараз у нашому житті, з якими ми можемо зіштовхуватися кожного дня. І тому сьогодні буде більше про небезпеку і про пересторогу. Тому, будь ласка, подивіться і зробіть для себе висновки. Яніно, ми сьогодні будемо говорити про ті сезонні фрукти та овочі, які, насправді, не перевіривши, можуть погано вплинути на стан нашого здоров'я. Отож, що найнебезпечніше зараз, на ваш погляд? На мій погляд, оскільки зараз літо, спека, то певно, що на перший план виходять харчові токсиконфекції і отруєння, пов'язані з цим. І звісно, що на зараз такий не дуже стабільний час, відбуваються екологічні катастрофи, так, то можуть бути ще забруднення фруктів, овочів певними токсичними речовинами, пов'язаними з цим. Тому на сьогодні, по-перше, рекомендація не купувати фрукти та овочі на стихійних ринках, вона актуальна як ніколи, тому що ми не знаємо, де зібрані ці ягоди, так, або овочі, і ми не знаємо їх стан токсикологічний. Тому я би рекомендувала не економити гроші на своєму здоров'ї, на своєму благополуччі, так, і купувати тільки або в супермаркетах, або на ринках, де ті овочі сертифіковані, мають відповідні документи. Так, і це 100% може бути, тому що жоден супермаркет не хоче потім мати проблем. Так. Звичайно, що важко потім мати доказову базу, але все ж, якщо вже на те піде і людина зможе довести причетність саме того, що вона з'їла фрукти та овочі, куплені в цьому супермаркеті, то, звичайно ж, ми розуміємо, які будуть наслідки. Чи є зараз дефіцит фруктів та овочів, пов'язаний з тим, що у нас зараз немає доступу до тих фруктів, овочів, які постійно були з Херсонської області, наприклад, так, до яких ми звикли, які були соковиті, смачні і якими користувалася вся Україна? Так, дійсно, зараз ми бачимо, наприклад, ті самі фрукти, якщо вони раніше росли і збиралися в нас в величезній кількості, так, навіть йшли на експорт, то зараз, на жаль, їх бракує, їх мало, і ми бачимо на прилавках дуже багато імпортних овочів, які везуть з інших країн, овочів та фруктів та ягід. Так? Чим це може бути небезпечно, скажімо так. Вони теж фрукти, теж містять вітаміни, все. Але вони збираються, по-перше, в зеленому стані, щоб доїхати до нас. Тому вони будуть містити меншу кількість поживних речовин. А по-друге, вони можуть оброблятися певними протигрибковими, наприклад, речовинами, щоб просто їх можна було довести, так, щоб вони не псувалися. Тому оця наша звичка, коли ми приходимо на ринок і куштуємо, ми запитуємо, смачна у вас абрикоска? Нам кажуть, а скуштуйте. Або смачна полуничка? А пробуйте. І ми оцими ручками, так, які там гроші, ще торкалися, чи ще щось. Ми куштуємо цю полуничку, яка могла, по-перше, вона не мита, тобто вона контактувала з землею. По-друге, вона, якщо вона імпортна, вона могла теоретично оброблятися певними речовинами. І ми оце куштуємо, не змиваючи це, а якщо це дитині ми ще даємо. Тобто від цієї звички краще зараз відмовитися. Віримо на слово, купуємо, миємо, причому мити потрібно дуже ретельно, під проточною водою, кілька разів. Або якщо це якісь там мисочка, так, то змінювати воду 4-5 разів, тобто дуже добре мити. І вживати тільки в такому вигляді. Якщо ми не впевнені, що насправді купили якісну продукцію і хотіли би ще вдома пересвідчитися, вже взяли, так? Вже розуміємо, що нам пообіцяли все добре, але все ж. І чи можемо ми, наприклад, приготувати якийсь заздалегідь розчин, у якому покладемо, наприклад, огірочки, так? Ми туди їх поклали, чи може він бути там з сіллю чи ще з чимось, аби зменшити можливу ймовірність того, що потрапить нітрат, наприклад, і ми якимось чином будемо позбуватися його. Так. Якщо ми говоримо про нітрати, взагалі любі хімічні забруднювачі, так, вони, якщо вони на поверхні, вони водорозчинні, то зменшується їх кількість після
промивання ретельного та після замочування. Можна замочувати як в звичайній воді, можна робити розчини, наприклад, 2 столові ложки оцту на літр води або 2 чайні ложки соди, тобто на літр води, тобто кислотний розчин або содовий розчин, такий слаболужний. Можна, ну, лінуються люди, це досить так важко, так? Можна достатньо мити, просто ретельно мити. Ті овочі, от якщо ми говоримо про нітрати, то їх буде більше всього в овочах. Ми говоримо про овочі, ну і є винятки, ягоди, це кавонидині. От, то овочі ви можете зчистити шкірочку. От якщо ви з того самого огірка, кабачка знімаєте шкірочку, то ви зменшуєте кількість нітратів в рази. Якщо ми говоримо про капусту, наприклад, дуже багато нітратів містять капуста. Білокачана, зараз молода, ми всі купуємо. То в ній нітрати якраз всередині, тобто кочеришка. Не зрізайте її всю, викидайте. Особливо, і не їжте. Особливо не давайте дітям, бо в них маленька маса тіла і в них ризики отруєння вищі. Якщо ми говоримо про моркву, це теж серединка буде, так? І морква теж містить досить багато нітратів. Морква і буряк. Тому не зловживайте, не їжте одні моркву і буряк. Як ретельно мийте і серединку от з цих корнеплодів не давайте. Відвар. Якщо ми варимо моркву і буряк, то більшість нітратів переходить у цей розчин. Розчин виливаємо, вживаємо овочі. Якщо ви не впевнені, саме в таких там броколі, наприклад, цвітна капуста, так чи оброблювалися вони чи ні, то краще не готуйте на пару, так, корисніше, але не готуйте, краще відваріть. І оте все піде в воду. Ну, пригощайтесь, будь ласка, фреш. Дякую. Пригощаємо дякую, гостей. Так, дуже дякую. Пані Ніно, а скажіть, будь ласка, от з приводу шовковиці, насправді ягід, тих, які є зараз і ще не закінчився сезон, ще їх багато, чи можна і справді так отруїтися, щоб померти? Що може бути? Яка небезпека чекає на тих, хто, от ми звикли, знаєте, з дерева, ну, вона ж найсмачніша. Завжди так було. Але цього року, мабуть, є якісь винятки. Ну, шовковиця – це надзвичайно корисний продукт. Всі такі ягоди, які от такого, знаєте, темного фіолетового кольору, вони містять дуже велику кількість антоціанів, це такі речовини, які протизапальну дію мають і допомагають цукор регулювати, і навіть захищають клітини від онкологічних так, захворювань. Тому шовковицю і всі інші ягоди їсти потрібно. Це перше. Друге – кількість. Не треба їсти ящиками, не треба їсти відрами, так? От рекомендована Всесвітньою організацією охорони здоров'я, Українською асоціацією дієтологів, рекомендована порція фруктів приблизно 300 грамів на добу для здорової людини. Тобто, якщо це шовковиця або інші ягоди, ну, це така тарілочка досить велика, так? По-друге, кількість. Якщо ми з'їли нормальну цю кількість, то ніякого отруєння від жодного фрукта чи овоча не буде. По-третє, миємо і чистота рук. Якщо ви запитуєте, з'їли з дерева. Якщо це дерево у вас на присадибній ділянці, в принципі, далеко від траси, в екологічно відносно чистому середовищі, чистими руками, то я думаю, що взагалі нічого не буде. Як всі в дитинстві їли, так, це нормально. Але якщо це куплено десь на ринку, то, знову ж таки, ми не знаємо, де збиралося. Ну, якщо на ринку, то хоча б це буде сертифіковано. Тобто воно буде в якомусь саду збиратися. Але якими руками? Чи оброблювалося для транспортування? Де воно зберігалося? Чи воно висипалося на пил, потім збиралося, і ми оце все будемо їсти? То тоді, в такому випадку, може бути отруєння, і ми навіть не дізнаємося чітко, чим саме. Чи це якісь хімічні речовини, враховуючи екологічні наші катастрофи, чи це токсикоінфекція, просто мікроби, чи це якісь пестициди тощо. Ну, може бути і паличка, так? Все, що завгодно. І все, що завгодно, так. Потім ми маємо високу температуру і не розуміємо, що ж то було насправді. Так. Ну, може, мухи можуть переносити там. Все, що завгодно, так. І зараз, до речі, ще ж така ситуація після екологічної катастрофи, ми розуміємо, що могло потрапляти в землю. Угу. І якщо, наприклад, ми відчуваємо, що це якраз та картопля зібрана десь звідти привезена, і що тоді? Ось як ми, до речі, картоплю можемо обробити? Чи достатньо замочити її так само в такому ж розчині, про який ви казали? Чи може взагалі смажити її треба більше? От що ви рекомендуєте? Я б рекомендувала, якщо ви не впевнені в якості, краще не їсти. Мабуть, це головна рекомендація – відмовитися. Бо шкоди може бути більше, так, ніж цінність цієї картоплі. Але якщо вже немає виходу ніякого, то відварювати.
відварювати воду, зливати. Якщо ви дитині хочете там чи потовкти, чи що, то в жодному разі не на цьому відварі, а воду злили або на іншій водичці чистій, або на там молочці. І ще дуже такий нюанс з приводу забруднення стічних вод, так, ґрунтових вод на цих неблагополучних районах, де оці всі викиди. Вода з колодязю, вона взагалі може містити дуже багато нітратів, дуже багато. І дуже часто діти, особливо, я казала, в них маленька маса тіла. І їм достатньо там пару склянок тієї води, щоб набрати токсичну кількість. То зараз вода колодязна може бути теж багата різними хімічними речовинами. І вона теж може викликати отруєння. Тому будьте обережні, краще, певно, в таких регіонах пити бутильовану воду. І тим паче давати дітям. Бо кип'ятіння тут не допоможе. Так. З приводу кавуні, якраз сезон. Так. І раніше люди труїлися кавунами, а зараз, мабуть, теж трапляються випадки. З чим вони пов'язані найбільше? До чого треба бути готовим? Так, дякую. Я хочу реабілітувати кавун. У нас всі якось грішать, що поїв кавуна, отруївся. Це кавун, по-перше, а по-друге, це нітрати. Ні. Скоріше за все, якщо мова йде про просто дискомфорт, якщо людина з'їла багато кавуна, і потім в неї якісь спазми в животі, чи коліки, чи рідкий стул, можливо, був, то, скоріше за все, це просто такий функціональний кишковий розлад. Кавун – це дуже солодка ягода. В 100 грамах 1,5 чайні ложки цукру. От помножте, скільки ви з'їли, і це такий продукт, він має назву фудмеп, тобто він подразнює кишківник. Якщо людина має схильність, вона з'їла багато кавуна, то в неї будуть і болі, і пронос, але це воно, в принципі, бистро само пройде. Тобто це взагалі не отруєння. Друге, по частоті – кишкова інфекція. Кавун. У нас же не буває такої ситуації, коли ми з'їли половинку абрикоски, а половинку поклали на стіл і сказали, це я через 2 дні з'їм. Ні. А з кавуном саме так і виходить. Ми купуємо величезний кавун, ми його не можемо з'їсти зараз. А це дуже солодка, соковита м'якоть. І для розмноження мікробів кращої середи придумати неможливо. Тому через 2 годинки, як оцей кавун постояв на столі, в ньому розмножуються мікроби. І потім ми отримуємо харчову токсикоінфекцію, яка буде вже проявлятися підвищеною температурою і болями, і рідким стільцем, але він вже буде не одноразовий, так, а вже кілька разів. І це може навіть завершитися госпіталізацією, тому що літо – зневоднення. Будь ласка, якщо діти маленькі, якісь там щось десь трошки отруїлися, пийте воду, багато води, тому що від зневоднення потім багато проблем, то, як ви кажете, померти від чогось. І третя причина – це нітрати, але вона на останньому місці. В кавуні нітратів допускається 60 міліграмів на 100 грам. Це дуже мало. Наприклад, в кабачку – 400 міліграмів, в буряку – 1400. Порівняли, так? Тому нітрати, вони, мабуть, на останньому місці. А ми якось, бачите, отак все з кавунами пов'язували, з ті проблеми, які з нами могли трапитися. Так. То одразу до холодильника, так? Тільки одразу відрізали, розрізали, одразу поставили, щоб у ті 2 години він на столі не стояв. Ви праві. Тримаємо в холодильнику перше, друге. Можемо заморожувати, якщо там вже ви не можете з'їсти. Будь ласка, заморозьте. І ще дуже важлива рекомендація. Ви зараз бачите, в супермаркетах продаються розрізані кавуни. В жодному разі не купуйте, не можна продавати нецілий кавун. Тому що на поверхні величезна кількість мікробів. Коли ми розрізаємо, вони 100% потрапляють, навіть якщо помили кавун, ви ж не в стерильних умовах, вони потрапляють на оцей зріз. Не можна купувати розрізаний кавун. Тільки цілий дома мити, розрізати. Не можна просити на ринку отакий тріугольничок зробіть, я подивлюсь, що він червоний. Ні, тому що це буде інфікування того кавуна і потім вас. І ще з приводу кавунів, не купуйте їх понад дорогами, понад трасами, які лежать на землі, тому що вони можуть накопичувати важкі метали. Ви навряд чи буде отруєння, його не буде, але це не корисно для здоров'я, це може провокувати якісь певні інші захворювання. От скільки, бачите, зараз таких корисних порад прозвучало. Ми так і робили завжди. Треба ж пересвідчитись, спілий чи ні, щоб дарма гроші не витрачати. Так. Розрізали, а він зелений. Що ж, повертатися вже ніхто не повертається. Але шкода, так? Так? А тут ось в чому є такий секрет. Угу. Треба просто мати на увазі. Треба просто розуміти, що кавун треба їсти цілим, розрізати вже вдома, так, дуже його добре помити,
і вже потім користуватися, і тим більше давати дітям. Вони всі люблять. Так? Вони люблять, дітям даємо серединку. Найбільше нітратів буде під шкірочкою. От іде така зелена оболонка, потім така біла частинка. Оцю білу в жодному разі не вигризати, не потрібно, там багато нітратів. І от потім іще такий іде шар, де багато нітратів. В серцевинці найменше. Дуже багато є рецептів зараз, коли люди готують смаколики різні, цукати з кавунів, і використовують оті якраз білі шкірочки. Угу. Коли воно вже зварене із цукром. Я розумію, що це не корисно, звичайно ж, для організму, але смачно. Вони такі прозорі, вони виглядають потім як такі маленькі цукерочки. Ну, і відноситися до них потрібно, як до цукерочок. Тобто, якщо це для смаку, іноді для душі, то можна все з'їсти. Але в щоденному раціоні точно це зайве. Пані Ніно, от в яких наших щоденних літніх раціонах нам потрібно бути обережними? Зараз, якщо можна отак такий підсумок зробити для усіх, хто нас слухає, щоб люди, можливо, щось занотували. Ну, ми про зелень ще нічого не сказали. Так, гриби, це справді дуже швидко вбирають ось ці якраз от гриби і зелень, дуже швидко вбирають нітрати. І теж, мабуть, треба бути обережним. Так, гриби в нас ще вбирають радіонукліди різноманітні, так? Тому якщо, не дай Бог, якесь забруднення таке, то гриби тоді лісові вживати взагалі не варто ніде. Тому що ми не знаємо, куди дув вітер, де йшов дощ, тому ні. Тільки промислові шампіони. Піньйони або гливи. Що стосується зелені, ви абсолютно праві. В зелені дуже багато нітратів, а також зелень контактує з землею, якщо вона вирощується, і треба ретельно мити, тому що гельмінтні інвазії, так, зараження ніхто не відміняв. Тому дуже ретельно мити. Я б ще порадила так от, не купуйте смузі. Зараз дуже модно, наприклад, корінь селери, так, там зелень, трошечки можна ягід, арбузу, і ви купуєте такі смузі, які постояли, чекаючи вас там годинку-дві. В цьому смузі в селері дуже багато нітратів теж. І за допомогою мікробів вона перетворюється в нітрити. І тому оцей коктейль, який постояв годину-дві, тобто фрукти і овочі купуйте, мийте, ріжте безпосередньо перед вживанням. Не робіть самі. Самі, не залишайте обідній салат на вечерю, тому що в ньому будуть нітрити. А нітрити – це вже інша історія, більш токсична, більш шкідлива. І особливо діти або такі, знаєте, дюймовочки, жінки худенькі з маленькою масою можуть дуже легко отруїтися. Ось так. А бачите, а хочемо ж бути здоровими. Хочемо здоровими. Краще самі. Ви дуже добре підсумували, що готуйте, мийте, ріжте самі. Тоді ви будете впевнені в якості. Я вам дуже дякую. Яніна Дубовик сьогодні була в нашій студії. Справді, лікарка з щирим серцем. Завжди дякую. Ви нам допомагаєте в таких порадах. А зараз дуже важливо розуміти, що відбувається навкруги. Знати, що їмо, що купуємо, на що звертаємо увагу. І лише в таких умовах ми будемо здорові і гідно переживемо усе, що з нами зараз є, усі ці, все, що коїться. Так? Дочекаємося перемоги. Дочекаємося, так. І зробимо усе потрібне для того, щоб вона таки була. Дякую вам. Дуже дякую. А ми зустрінемося за декілька хвилин.